Ну, в нас найгірша ситуація, тобто по кількості захворівших, останні вже місяць, це в нас в лідерах, таких антилідерах, знаходиться Харківська область. У нас напружена ситуація зараз в Одеській області, Дніпропетровська область, Сумська область, є зростання Хмельницька область, звичайно, це місто Київ. Трішки стабілізувалася ситуація на Західній Україні, це Львівська область, Закарпатська, Тернопільська, там Чернівецька, там все ж таки ситуація стабілізувалася. Я маю на увазі, що вона зупинилася на певних таких цифрах.